Вітаю на Суспільному. Сьогодні говоримо із народним артистом України, національною легендою України Тарасом Петрененком. Тарасе, вітаю вас в нашому ефірі. Я вас так само вітаю, і всіх, хто нас бачить, вітаю. Ви сьогодні в Тернополі із своїм концертом «Ювілей під сиренами». Розкажіть трішки про нього. Краще про нього не розповідати, а його послухати і побачити. Ось це концерт, який складається з моїх пісень, які написані в різні роки, в роки моєї молодості, або які написані зовсім недавно. Це мій концерт. Я буду співати і буду намагатися якось дійти до слухача своїм словом, своїми віршами, своїми піснями. Сподіваюся, що з цього вийде щось путнє. Чи не питає мене, чи це колись мене? Сьогодні приїхали до Тернополя і одразу після концерту їдете далі, так? Скільки міст хочете об'їздити? Ну, і ви не тільки в Україні, а й за кордоном виступаєте зараз? Ми нещодавно повернулися за кордону. Була Австрія, була Чехія. І концерти, на які фактично нас запросили, для того, щоб люди прийшли і допомагали Україні, допомагали нашому війську. І так дещо вдалося, я думаю, що якусь свою копієчку ми внесли в загальну скриню, тому що я так розумію, та й всі нормальні люди розуміють, що допомагати треба щодня, весь час, нашим Збройним силам і нашим волонтерам, тому що від цього багато що залежить. Чи привезли зараз якісь нові пісні до Тернополя? Ну, є такі, що, можливо, люди не чули. І є такі пісні, які написані, може, і не дуже свіжі, але люди їх не чули. Моїх пісень взагалі практично не чути. Я через що відмахуюсь від всяких інтерв'ю, тому що інтерв'ю – це не пісні, які я хотів би пропонувати людям. Інтерв'ю – це мої думки з приводу того чи іншого і те, що мене питають. Але фактично все моє життя, окрім там кількох пісень, які знають всі, ну, якось намагалися, щоб люди їх фактично і не почули, і якось людям вдається все-таки десь їх роздобути, або в інтернеті, або ще десь. Ось, але ну, це для мене прикро, тому що це впливало на мою долю. Знаєте, хочеться, щоб ті пісні, які ти створюєш, щоб вони десь звучали в ефірі. Ось, а ефіри зараз фактично захоплені людьми, які більше дбають про те, які в них рейтинги, дбають про те, щоб це була музика, чи може це і не музика, модна якась, там, ще щось. А в мене пісні, все-таки я стараюсь писати пісні, які людям ну, щось несуть, хоч якусь думку, якесь людське почуття і, можливо, навіть трохи критичне мислення, якого нам бракує, я так вважаю. Колись були складні часи для української музики. Зараз українську музику все-таки хочуть чути. Як ви вважаєте, чому ваших пісень мало в ефірах? Ну, тому що інших пісень багато. Моїх мало, значить, якихось багато. А як ви взагалі ставитеся до сучасних виконавців, до їхньої творчості? Чи є такі, які вам подобаються? Ні, ну, звичайно, є. Звичайно, є талановиті речі, які трапляються, хоч і не дуже часто. А зараз, коли я спостерігаю за тим, як перевзуваються деякі виконавці в бік української мови, і все таке, я чомусь їм не дуже довіряю. Це, звичайно, добре, що вони нарешті згадали, що вони живуть в Україні і що в Україні повинна бути українська мова і українська пісня. Але наскільки це щиро, я вам сказати не можу, це треба питати в них. Ось, і не приведи Господи, звичайно, що якщо щось поміняється в політиці, то вони знову повернуться до того, де вони знаходились. Я так думаю. Трапляється хороша музика, трапляються хороші тексти. А більшість, то те, що ми називаємо музикою, сучасною музикою, це фактично музика для розваги. Люди хочуть розважатися, люди хочуть відмахнутися від всього, що їх напружує.
І я не знаю, звичайно, музика повинна бути всяка. І така, і всяка, і джазова, і реп, і рок, якщо він хороший, хоча він майже зник у нашій країні. Але просто не можна тупити людей постійно. Якщо ти людям пропонуєш тільки те, що дає їм можливість відпочивати, розважатися і ні про що не думати, то рано чи пізно прийде той час, що ми почнемо лазити по деревах знову, як мавпи. І ще ж, треба думати. Як людині дано мізки для того, щоб вони про щось думали, дано серце для того, щоб вони щось відчували. У мене таке враження, що зараз робиться все для того, щоб все звести до якогось знаменника, такого, щоб людьми було легше керувати. Якщо є якісь виконавці, які вам подобаються, чи думали колись записати дует, скажімо? Зараз є така тенденція серед виконавців. Так, я знаю. І мені пропонували вже не раз. І молоді хлопці, до речі, яких я поважаю. І до цього, може, колись і дійде. Зараз просто не забуваємо, що війна, і вона багатьох розкидала взагалі в просторі. Тому що хтось воює, хтось волонтер. І ті плани або пропозиції, які були у нас свого часу, вони зараз завмерли на якийсь час. І сподіваюся, що після закінчення війни нашою перемогою, я наголошую на цьому, ми повернемося до цього і, можливо, щось із цього вийде. Цього року ви маєте відзнаку «Національна легенда України». Як до цього ставитися? Мені важко сказати, як я до цього ставлюся. У мене дуже багато відзнак, орденів, якихось почесних речей. Звичайно, приємно, коли на тебе звертають увагу і згадують про твоє існування. От чим я реально пишаюся, це тим, що я лауреат Шевченківської премії імені Шевченка. І, в принципі, мені близький орден Свободи, який я маю. Тому що сама назва Свобода, вона якось відповідає моїй сутності більше. Я намагався все життя бути вільною, свобідною людиною. І хтось вірно сказав, мені дуже це подобається, що свобода – це не означає робити, що хочеш. Свобода означає не робити те, чого не хочеш. Оце мені підходить. Одну вашу пісню точно знають всі українці. Це пісня «Україна». Яка серед ваших пісень ваша улюблена? Чи є якась така, яка особливо торкається вашого серця? Знаєте, це як діти. Вони всі мої улюблені. Якби вони не були улюблені, я б їх не випустив у світ. В мене в чернетка залишилося досить багато різних пісень, і, можливо, вони навіть були непогані. Але я їх не пропустив через свій фільтр, як можна так сказати. Тому що думав, що вони недостатньо хороші, можливо. Ось. А ті, що я виходжу і співаю для людей, вони в різних формах, в різних стилях. Але якщо вони зі мною вийшли на сцену, це означає, що вони пройшли мій контроль. А раз пройшли, значить, вони мені подобаються. Це мої рідні пісні. Всі. Що стосується нової музики, наскільки зараз маєте натхнення щось писати? І про що зараз хочеться вам писати? Я звик все спостерігати здаля. І з точки зору відстани, і з точки зору часу. Тому писати щось, як у нас колись казали, на злобу дня, мені дуже не хочеться. Я зараз, коли чую пісні, які з'являються у молодших колег, де в кожній пісні по 500 разів «Слава Україні», і я не вірю. Зумієте? Я знаю, що це написано навмисно, тому що зараз такий час, їм треба бути в цьому часі. І коли в мене раптом виникне потреба щось написати, звичайно, я напишу. Але викликати в собі це я не хочу. Я не люблю робити щось навмисно, на замовлення. Якщо воно з'явиться обов'язково. Я вам про це повідомлю. Тарасе, я дякую вам за розмову. Це було дуже цікаво і бажаю гарного концерту. Дякую. Ми постараємося, як завжди. Чомусь у козака іншої нема.
любила, іншої нема.